сину, внуку вам довелось передавати рецепт чарівний і науку добром добра людей навчати. Існує притча, коли народжується дитина, Господь благословляє її у білий світ своєю рукою. Покладе на голову мудрою буде, на серце милосердною, на руки майстерам слова діла, а цій людині Господь одночасно поклав на голову, серце, руки. Ім'я цієї людини – вчитель. Один раз на рік наближається день, коли ми вимовляємо «учитель», згадуючи при цьому не контрольну роботу, тематичне оцінювання чи підсумкову атестацію, а квіти і добрий настрій. І сьогодні ми з вами якраз напередодні такого дня, Дня працівників освіти. У першу неділю жовтня у вас професійне свято. Сюди ми прийшли сьогодні сердечно вас привітати. Мати всі висоти пікоря на змаганні у районі місця перші здобувати. А поводайте тівка Бога, всі свіни, кули, сіну двору, хай і серце гніти за рухам, но житні заважає. Мудру книгу прочитайте, в інтернет позаглядайте. Пам'ятайте, ви учитель, друг дітей, пророк весні. Хоч оси стоїть на порозі, та все ж аж пора золота, ми щирого серце бажаєм, мудрості, сили, достатку добра. Та вас, баски, потягне ту, купити вже багато осі, і кожен день одену ви, а тільки сайте вам приносить. Вітаю, щиро бажаю у дружньому колі свято зустрічати. Хай посмішка усіх усяває і Боже підтримає нас благодать. Хай сім'ї любов панує, славу да господарює, діти радість нам дарують, люди у селі цінують. Нехай ця осі золота вам подарує вік щасливий, щоб не згасала доброта, здоров'я, радощі і сили. Дорогі вчителі, сьогодні посівали своїми руками з року в рік для людей. Хай здійснюються ваші найзаповітніші мрії. Добра вам, щастя, віра, надія. Земний уклін вам, невтомні трудівники і терпливі вихователі. Бажаємо, щоб вас подолонило всіх справах. Не втопитись в потоці інформації. Бажаємо за честь привести до вас знаннями своїх дітей. Ми дуже люблю. Дякую вам за ваше терпіння.
Ми так рідко говорили вам, що ми вас поважаємо і любимо. Завжди залишайтесь молодими, щоб через не один десяток років нам було до кого повернутися і сказати: ми любимо вас, дорогі вчителі! А зараз ми хочемо нагородити наших вчителів за вагомий внесок в шкільне життя. Рішенням засідання учнівського уряду вирішено: за покращення матеріальної бази школи і тверде директорське слово нагородити директора Присакар Альону Вікторівну у номінації «Золоте серце» з присвоєнням їй титулу «Государиня всієї школи». Як кажуть в народі, всьому голова. Директор на місці, то й школа у шані. Як вона скерує, так і піду діла. Щасливий директор, коли у нього дружні, розумні і мудрі замісники. Наші завучі в школі дуже надійні, як всесвіту давні, три кити. Отож ми сьогодні окремо вітаємо тих, кого турбот, крім уроків гора. Спасибі, нам треба сьогодні сказати, вклонитись їм низько, прийшла вже пора. Костіна Княжницька Анастасія Вікторівна, завуч навчально-виховної роботи, яка одержала перемогу у номінації «Праве всевидяче око» та присвоєнням її титулу «Права рука боса». Суруджівна Оля Вікторівна, завуч з виховної роботи, одержала перемогу у номінації «Ліве всевидяче око». Нагороджується присвоєнням її титулу «Ліва рука босу». Запрошуємо! До вручення наступних номінацій. Номінація «Перші зорі». Найперші вчителі, ранкові наші зорі, спасибі вам за те, що ви у нашій школі. Ви нам даєте все – турботу, розум, мужність. Назавжди поруч ви і в радості, і в горі. Ми вас вітаємо щиро і зичимо щастя і долі. Запрошуємо наших перших вчителів Бужак Мар'яну Калинівну і Гліхор Тетяну Серафимівну. Букварі і читальки, карти прияти, наша перша вчителька. Букварі і читальки, карти прияти, наша перша вчителька, в серці назавжди. Скорише вас стежечка, стежечка, мережечка, що вовіла нас, ще й у перший клас. Що вовіла нас, ще й у перший клас. Це світлі зайчики, світле ушибли. Всіх першокласників зустрічає вчитель початкових класів. Ми їх сьогодні вітаємо і усіх відразу. Спасибі вам, що із маляток ви учнем ростите у школі. Ви перша вчителька, і діти не забудуть вас ніколи. Бажаємо вам, щоб і двора щороку в школу прибували, щоб із дитячого садка таблицю множення вже знали. Завжди, щоб добре, без проблем, і щоб процес педагогічний, щоб не жаліли ви за тим, що у вас турбот багатовічний. У номінації «Селекціонери майбутнього покоління» переможцями стали вчителі початкових класів Куку Ада Вікторівна. Ти постачала, а
Курка Олена Пінгелівна. Винзат Марта Васильівна. Найрідніша в світі вчителька моя. Найрідніша в світі вчителька моя. Ля-ля-ля. Сердечно вдячні вам за те, що нас вчите життя любити, і щире слово золоте, що кличе з книгою дружити. В номінації мудрої книги і чарівного пера переможцями стали вчителі румунської мови Савка Євгенія Серафімовна і Рурак Тамара Владимирівна. Переможцями стали вчителі української мови Присакарі Ірина Вікторовна і Мензат Олена Калинівна. Рученьки терпить, зліпаються віченьки. Боже, як хочеться спати, то мені треба оту світову зранку до ночі читати. Все переплуталось, бідні головці. Гамлет, Марія, Ремарк, Красної, Чорної, Білая армія і той Лаурин Петрарк. Перемогу у номінації «Знавець Шекспіра» одержала Нігаєса Данила Васильівна. Вчитель світової літератури з присвоєнням її титулу «Найкраща казкарка школи». Вітаємо вас! Свято! А церемонію продовжує нагородження в номінації «Караван історії». Історія – бездонна глибина. Пірнем туди, не хочемо виринати. Щоб ми зуміли досягнути дна. Предмет потрібно добре знати. За те, що з вами ми мандруємо в минуле і дізнаємось, коли які події були, які де битви і які повстання, від нас прийміть ви щирі вітання. Запрошуємо Охрановича Едуарда Володимировича, Флігора Октавіана Серафимовича і Міхаєса Олега Васильовича. Ну, лове даєте, ну, лове, аж пермет. Як это гея пару даєте? Ну, там вазут Ніка. Продовжуємо церемонію нагородження. І наступна наша номінація – зірка міжнародних відносин. В школі різні вчимо мови. Навіть ближче став кордон. Стали всім нам рідним словом. Гуден так, гудбай, пардон. А якби ми краще вчили те, що кажуть вчителі, англічан би зрозуміли, і француза відповідали. Іноземна дивна мова. Так потрібна зараз всім, саме в ринкових умовах, особливо молодим. Запрошуємо Горгіцану Аллу Миколаївну та Масловську Людмилу Серафімівну. Don't worry. Be happy.
переможцями у номінації «Олімпійська слава» визнано вчителів фізкультури. За те, що не шкодуючи умінь і сили, спортсменів ви упевнено ліпили. Прийміть подяку щиру і нагороду нашу милу. Запрошуємо Стриму Василя Васильовича і Сака Марчела Івановича. Тому мокі руки шири, не спішите, три-чотири, бодрость духа зазияє ваше життя. Общий укріпляющий, утром потрясающий, якщо жив пока ще гімнастика. Общий укріпляющий, утром потрясающий, якщо жив пока ще гімнастика. Наша номінація – шаман протонів та ньютонів. Ми фізика радо сьогодні вітаємо. Цікава наука про всесвіт і світ. А скільки законів обчислив усяк. І всі пам'ятати, знати всі світ. Спасибі від учнів за ваші уроки. І щирі вітання і свято для вас. Нові вам закони відкрити бажаємо. Хай буде в життя лиш зоряний час. Запрошуємо вчителя фізики Турку Сергія Діновича. Як зробити динаміт? Як очистити наліт? Що таке оксид, кислоти, плуг, родіння? Це висоти. Знань до них не всім діти. Вчителю, нам помогти. Силі ви, аби б хотіли, і списування допустили. Переможцем у номінації «Чарівниця хімічних реакцій» оголошується Глігор Тетяна Васильівна. Якщо ти скажеш «Вау», мені все одно не важливо, хімію я вчу для тебе. Якщо ж скажеш «5», повір, я буду щаслив. Інформатика, наука всім потрібна нині. Тож купіть, батьки, комп'ютер, донечці чи сину. Ну, звичайно, учнів вдома ще комп'ютери не ждуть. То освіту можна в школі, прямо тут. А вітання красне і щире вчителю чудовому. І бажаємо йому вдачі, завжди бути здоровому. Бути веселим, щоб щастя усміхалось завжди. Щоб у школі і першокласник був з комп'ютером на ти. Перемогу у номінації «Король цифр та інтернету» одержав Савка Олександр Валентинович. Визнано вчителів географії за те, що вчили клімат знати. І нас вчите не заблукати. Ми з вами всі моря проплили і всі гори підкорили. Ми вдячні вам за ті знання, що нам даруєте щодня. Запрошуємо Русу Андрія Олексійовича і Гіцю Яну Анатоліївну. Музика – предмет не новий, мальовничий, пречудовий, а цікавий нам всією неповторністю своєю. Слух музичний буде мати, то навчить Дмитро Іванович співати. Шановний Дмитро Іванович, вам присвоєно номінація «Золотий грамофон» Одеси до нашого нагороду. Музика.
класифікація «Геометрична професія». І переможцями стали Крістя Наталя Калинівна і Бордіян Ціна Дмитрівна. За те, що мислити навчили, і на все це не шкодували сили. За теореми, аксіоми, за інтервали і біноми, за формули, тотожності, рівняння. Привіт від нас та щире привітання. Трудове слово визначено учителі трудового навчання і обслуговуючої праці. За ваше піклування і турботу, щоб цінували дітлахи роботу, за причудові витвори руками, ми будемо пам'ятати вас роками. Запрошуємо Савка Валентина Олександровича та Штаку Людмилу Серафімівну. Психологічна допомога потрібна завжди і кожному. Про це ми нагадати готові знову розумом. Щоб проводили ви тести, вам дарує олівець, дуже вправний малювець. І у номінації «Пані Ніжність» визнано Еремію Жанну Ремезіву. Наш генерал нагороджується вчитель захисту вітчизну Роман Віталій Калинович. У номінації «Пташка-трудівниця» нагороджується Куку Ізабела Юрівна. Буде чарівниця, бо робить лиш вона добро, воно гуляє в наших лицях і зігріває нас теплом. Переможцею у номінації «Палке серце» визначено вчителя біології ГУЦУ Анжела Вікторівна. Ламати і не бити, в природі більш ніж треба не хапати, заборонити, стійко захищати, за добре серце до учнів відкрите. Прийміть, будь ласка, вітання превелике. Переможцю у номінації «Око алмаз» та «Руки золото» нагороджується педагог-організатор Чобан Аурелія Валерівна. Голос тиста, строгу міру авантюристка, знає всіх, як гамувати, в танці всіх порядкувати. У номінації «Мудра книжка» нагороджується бібліотекар Куку Алла Вікторівна. Знаю,
Школі наші вже віддавна, скільки школі наші рід, стільки разом і існує чарівний книжковий світ. Зрінний ним бібліотекар допоможе все знайти. Звідти вже ніхто не зможе в клас без книжки зайти. Тож вітання теплі і щирі ті, хто книгу знайде вам. Нехай ім'я їй буде Місяць, супутник всіх дітей шкільних. Вона усіх супроводжує і атестат всім подає. У номінації «Фахівець широкого профілю» нагороджується Мензат Валентина Васильівна. Хочеться привітати також людей, які працюють у школі, але не викладають ніяких предметів. Для них наші найкращі слова, адже вони також вболівають за наших учнів. Роблять так, щоб школа справді стала для них затишним рідним домом. За смачні обіди скажемо спасибі нашим незамінним добрим поварам. І за те, що завжди вітаміни справдені, ми складаємо нині щиру шану вам. За те, що школа в нас охайна, техперсоналу наш низький уклін. Тож привітати хочемо вас в це свято. Спасибі кажемо, щире-щире вам. Ми і завгосно спасибі не скажемо за те, що піклується завжди про нас. І все ремонтує, і продукти доставляє. Ми любимо щиро всіх вас. Окрема подяка також кочегарам за те, що нам тепло у школі. І дрів нарубають, і вугілля підкинуть, щоб ми не хворіли ніколи. А ще ми сторожа згадаємо, бо він охороняє нас, здоров'я йому бажаємо. Вітаємо із святом також вас. У номінації «Наш генерал» нагороджується вчитель захисту вітчизни Роман Віталій Калинович. Вельмошановні педагоги! Ми також вдячні вам за турботу про нас, учнів. Так хочеться подарувати вам світлої долі, ангела-спасителя, мрії блакитної, надії на краще, любові неземної, краси золотої та багато побажань і сердечних вітань. Тож прийміть їх у свою адресу. Це я, рідна ваша вчительська доля. Ступаю за вами усюди по волі. Втомилась я дуже за вами ступати. Немає спокою ні в будні, ні в свята. Пишу я конспекти, у зошитах ся. Ще й пораю дома мале порося. Коли ж працюватиму тихо, по волі, таке мені щастя учительській долі. Вчительський ангел – моя спеціальність, ти дуже довтішно купає реальність. Десь свято Всевишнього стану благати, щоб дав вчителям достойну зарплату, бо то не для неї городи і хліб. Хіба ж не почує Господь моїх слів? Вчительська мрія, звичайно, для вас, щоб школа красива, просторий був клас, щоб учнів багато вступило до нас, а ще телевізор, комп'ютер у клас, новітні програми, це теж все для вас. Прекрасно, що я з вами, ваша мрія. Повірте, кажуть, остання дверя надія. Жива я, жива, померти не смію. Квітуча я вас, завжди буду поряд. Ніколи не зраджу, ні вас, ані школу. Лишайтесь надію, серце завжди, все разом, бачимо любові прийти. Ох, важко мені вчителями бува. Коли не прийду, а в них часу нема. То пише конспекти, то книжку читає, а з тих книжок про любов тільки знає. Кохані мої, озирнитесь навколо, не буде любові, не буде ніколи. Ні
ні долі, не мрії, надія помре. Красива любов, а як буде краса, то світ ми врятуємо від болі і зла. Мені з вами добре, вітаю, сісяночку. Не вибачайте, часу й багато. Красиві вас душі, почесне імення. Учитель красиве, почесне імення. Прийміть же побажання, вчителі, і знайте, лишили вас світ на землі. Тепер же останнє слово моє, бо я привітання для вас головне. Хай щастя, здоров'я вам, любі вчителі. Почули від своїх учнів, а зараз саме час надати слово нашому сьогоднішньому директору Хмель Андреану Олеговичу. Вітаємо вас, пане! Шановні вчителі, працівники школи, гості та учні, вітаю вас із Днем працівника освіти. Хай праця вам радістю буде, хай завжди вам дякують люди, хай щастя вам лється, як море, ніколи не знайте ні ані горя. Хай будуть з вами здоров'я та сила, хай доля буде ласкава і щира, щоб ніколи не знали ви втоми. Хай мир і злагода будуть у домі. В цей день святковий, хай повниться щастям і радістю школа. Нехай освітянам здоров'я прибуде, і рідна держава про вас не забуде. Наказую всім у цей день веселитись, сміятись, співати, на жарт не скупитись. Задарма нерви собі не псуйте, танцюйте, пустуйте, не комплексуйте. Забороняю сумувати, осторонь тихо в куточку стояти, душею старіти, хворіти, мовчати, участь в нашому святі не брати. І найсуворіші застереження, санкції входять всілякі обмеження. Можуть спокійно йти на уроки, діти лише 17 років. Решту попрошу не турбуватись, у залі неодмінно зостатись. Тому дозвольте познайомити з нашими молодими вчителями. Заступник директора з навчально-виховної роботи Іванчук Ольга Васильівна. Заступник директора з виховної роботи Маняса Маріяла Олеговна. Вчитель української мови Сажин Олександра Сергіївна. Вчитель англійської мови Хмель Андріан Олегович. Вчитель французької мови Акіса Наталія Михайловна. Вчитель історії Каланча Володимир Васильович. Вчитель математики Авраменко Андрій Олександрович, вчитель інформатики Горя Анастасія Віталіївна, вчитель фізики Єремія Михаїл Сергійович, вчитель хімії Карлотян Маріус Юрійович, вчитель біології Маняца Маріяла Олеївна, вчитель географії Каланча Мар'ян Мар'янович, вчитель трудового навчання Данильчик Олександр Олександрович, вчитель фізичного виховання Русик Денис Павлович, вчитель образотворчого мистецтва Киряк Микола Валерійович. Вчителі початкових класів Негруза Ніколета Ніколаївна, Руган Анна Георгівна, Хмельник Катерина Валеріївна, Паладі Михаїла Анатоліївна, Бабенко Вероніка Олександровна. Схиляються дорослі і малі, низькі у крісла, щедрої вам долі. Та ще і ще лишаєтесь у школі, щоб вік вам без дітей не замилів, і буде ви завжди на землі. Для учнів, як одна свята родина, і доти буде жити Україна, поки живуть в ній учителі. І наостанок, любі наші наставники, саме сьогодні ми хочемо дозволити собі висловити наше давнє і сокровенне прохання. Дорогі вчителі, любіть нас такими, якими ми є, недовченими і заученими, веселими і засмученими, окриленими і замученими, недачкуватими і непередбачуваними, непрощеними і пробаченими. Залітала Україну і золотом покрила всі сади. Великий він зцілив нашу жилу, а ми на свято вчителя прийшли. І завітала різка біля школи, сьогодні похилилась до землі.
Подарунок.